Вшанувати пам'ять свого односельця прийшла Христина Безкоровайна. З Дмитром Заплітним вони майже однолітки, розповідає жінка, тому спілкувалися часто. Це була щира, така життєрадісна людина, друг. Він завжди прийшов на допомогу, він ніколи не прийшов, щоб не привітатися. Завжди усміхнена людина, яку всі поважали. Незважаючи, він ні на що, він пішов сам добровільно і поклав своє життя за нас. Серед тих, хто прийшов віддати шану військовослужбовцю, районний військовий комісар Олександр Кравець. Сьогодні вшановуємо пам'ять колишнього військовослужбовця, молодшого сержанта Заплітного Дмитра, який під час бойових дій на взводному опорному пункті загинув, виконуючи свій обов'язок як військовослужбовця, обов'язок як громадянина, який ціною власного життя відстоював свою позицію. Мати загиблого військовослужбовця Стефанія Заплітна розповідає, коли син вдруге збирався в АТО, не хотіла його відпускати. Прийшов він у відпуск в грудні місяці, побув трохи, на Новий рік їхав. Просто не їдь, не їдь. Це ж то вже був. Він каже, я не можу їхати, я не можу лишити хлопців. І мушу бути там, де вони. Прийшла на могилу бійця і жителька Забойок Леся Коруц. Жінка розповіла, яким запам'ятався їй Дмитро. Дмитро ріс вихованим хлопчиком, дуже добрим, молодим, красивим, розумним. Він повинен зараз виховувати, мати сім'ю, виховувати дітей. Він віддав своє життя за нас. Саме найцінніше. Дмитро Заплітний – один із двох військовослужбовців із Забойок, які загинули під час російсько-української війни, розповів секретар Підгороднянської сільської ради Богдан Ящик. За його словами, в січні загинув також їхній односельчанин Андрій Капчур. Практично вони в одному місяці загинули. Один 25-го, другий 28-го січня. Нам що залишається? Пам'ятати про них, молитися. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.